Чистіше та затишніше. У Кам'янському з 1 січня розпочала роботу нова компанія з обслуговування житлових будинків. Відтоді аварійна служба вже встигла відреагувати на понад 6 тисяч викликів кам'янчан. У найближчих планах – заміна водопровідних та каналізаційних труб, ремонти системи теплопостачання та встановлення теплових лічильників на будинки. Подробиці в нашому наступному сюжеті. Кам'янчанка Наталія Кочедеря розповідає, у будинку 1А по вулиці Затишній років із 10 вода заливала підвал. Сморід стояв такий, що мешканці навіть двері не зачиняли у під'їзд, аби хоч якось дихати. В цьому будинку жило завжди дуже тяжко, трудно. До останніх поверхів не доходила вода, був затоплений підвал. Приїхали аварійні служби, навели порядок в підвалі, тут утеплили, зацементували окошечки. Місцеві розповідають, через постійні підтоплення у їхніх квартирах було вогко. Будинок останнім часом почав тріщати, а довкола було дуже неохайно, каже Олександр Мухін. Все змінилося за лічені тижні. Машини з кучою мусора і всі ті фекалії, які збиралися тут роками, були вивезені. Так що є результат. Все це – результат роботи нової аварійної служби Кам'янського. Її фахівці вже півтора місяці обслуговують житлові будинки міста. По цьому адресу роботи проводились в течение двох тижнів, в процесі яких була повністю розкріплена система каналізації, існуюча, відбраковані аварійні участки, замінені на нові, тобто повний кріпеж по всій длині. По холодному водоснабженню також були вирізані аварійні участки, був замінений трубопровод від 58-го діаметра і вниз, після чого він був утеплений сучасним утеплителем з фольгою. А ще у підвалі встановили нове освітлення, двері та почистили у будинку зливову каналізацію. За рік такі роботи планують провести у понад сотні будинків Кам'янського. В першу чергу, це заміна опять же, водопровода и канализации в тех домах, где-то в первую очередь необходимо, мы отремонтируем порядка подвалов в 100 домах. Где-то в 100 домах мы полностью отремонтируем систему теплоснабжения. Кроме того, в этом году мы установим 400 тепловых счетчиков на наши дома, установим 300 новых козырьков, установим 450 новых дверей, это подъезды, а также ліфтові. Окрім цього, у Кам'янському повністю укомплектували штат двірників та організували роботу нової служби з обслуговування ліфтів. Галина Гусак, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий».